можливо, будуть в когось питання, як і минулого року, це були дуже такі жорсткі дискусії з приводу доцільності проведення таких фестивалів, як Бандерштат, під час тої ситуації, яка є в нашій країні, військових дій, по факту, які трошки затихли, все одно помирають люди. І ми переконані, як організаційний комітет, що однозначно такі заходи, як Бандерштат, мають право на існування навіть такий час. Чому? Тому що, ще раз скажу, це не тільки музика. Молоді люди, вони, власне, почують тих хлопців, які керівників батальйонів, які приїхали зі Сходу. Буде в нас присутній на фестивалі, це кінематографічна група, я не знаю, як їх назвати, «Вавилон», так? Це сестра Надії Савченко, яка розкаже про останні якби, події, пов'язані з власне Надією, яка перебуває за ґратами в путінській Росії. Це Володя Парасюк, народний депутат, всім відомий. Це Мустафа Найєм. Це на цьому тижні дасть свою згоду Семен Семенченко і Андрій Білецький. Є великий шанс, що вони приїдуть, тому що нам цікаво, аби люди почули, що відбувається на фронті. Ми запросили Андрія Садового, мера Львова. І це, я кажу, що ми не отримали відповіді, але я думаю, що він все-таки знайде можливість відвідати наш фестиваль. Рефат Чубаров, керівник Межлісу кримсько-татарського народу, Марія Матіос, Андрій Парубій. Тобто люди, в принципі, політичні, навколо політичні. Я думаю, що можна анонсувати, знову ж таки, що ми запросили так, Олександра Фацевича, нашого земляка, який керівник департаменту патрульної служби міста Києва. Сьогодні це дуже резонансна подія відбулася в країні, да, презентація нової патрульної служби. Хочеться відзначити насамперед, що цього року, що стосується, наприклад, роботи великої сцени, взагалі в нас чи не найзірковіший склад учасників. Сергія Михалка Брухто, який нарешті після другого року спілкування з часів ляписів погодились приїхати на фестиваль, який відверто пропагує український патріотизм. Також у нас традиційно буде Сашко Побожинський з гуртом «Тартак», який з перервою в рік виступає на фестивалі. Розширюємо ми стилістичний діапазон нашого фестивалю. Цьогоріч на сцені, на великій сцені нашого заходу виступить чи найтоповіша електронна зірка теперішньої сцени України. Це гурт «Онука», етноелектронний проект, музика, яка, на думку деяких людей, можливо, і не до кінця вписується у звичний рок-формат нашого дійства. Тим не менше, це нам дозволяє розширювати і аудиторію фестивалю, і з одного боку відходити від вузькопрофільного рок-напрямку роботи великої сцени. Будуть у нас вперше за 9 років виступатимуть Лучани Флайза, не можу про це не згадати, тому що з Андрієм Тимчуком вже багато років ми спілкувалися на предмет того, чому луцький гурт досі не виступає у нас на фестивалі. Нарешті Тимчук з командою матимуть можливість виступити на Бандерштаті. Буде «Оторваль», буде «Тінь сонця», буде «Ролікс», буде декілька молодих гуртів. Загалом за 3 дні на великій сцені фестивалю виступить 15 команд. Якщо нам вдасться вийти на нуль або в певний плюс фінансовий, так, то ми перерахуємо якусь частину коштів для нашої 14-ї бригади. Минулому році це було 70 тисяч гривень для батальйону «Айдар», і ми допомогли укомплектувати джип, який презентували в вересні тут на театральному майдані. Він якби, я так розумію, десь там є в розташуванні батальйону «Айдар». Ну, ми зараз ще не визначилися, на що саме підуть кошти. Ми хотіли щось конкретне так придбати, але я думаю, що ми оголосимо після фестивалю, яка ситуація, тому що ну, ви повинні всі розуміти, як і в попередні роки оргкомітет ну, не має якогось там генерального спонсора, так, якоїсь там, не знаю, мегакомпанії. Тобто ми шукаємо ресурси, де можемо. Очевидно, в першу чергу це покривають видатки на фестиваль наші відвідувачі.